Правоохоронні органи і їхні деякі керівники максимально політизували цю тему і спекулювали на цій темі, що фактично і призвело до самосуду на телеканалі цієї неділі, що вилилося у цю пожежу, яка, я ще раз хочу наголосити, виникла не на вулиці Щусєва. Ця пожежа виникла у Фейсбуці, і її роздмухали політики, нацьковуючи людей на засоби масової інформації.